Кабінет міністрів офіційно надав українцям можливість сплачувати комунальні послуги у розстрочку. Пропозиція стосується громадян, які не отримують субсидій. Про це повідомляє Інтерфакс. Щоб скористатися можливістю, споживачеві потрібно написати відповідну заяву, потім сплатити 50% від рахунку. Решту суми потрібно буде гасити рівними частинами протягом квітня-вересня наступного року, аж до старту наступного опалювального сезону. Українці розширюють географію продажу молока і молочних продуктів. Єврокомісія опублікувала своє рішення щодо включення 10 найбільших українських виробників і переробників молока до офіційного списку експортерів ЄС. Серед таких компаній, зокрема, Lactalis Миколаїв, Яготинський маслозавод, Житомирський маслозавод, Гадяч Сир та Роменський молочний комбінат. 19 жовтня в Одесі розпочав роботу Міжнародний Чорноморський транспортний форум. У ньому беруть участь більше 100 компаній із 10 країн світу. В рамках форуму проходить міжнародна виставка з транспорту і логістики «Трансукраїна-2016». Один із учасників – державне підприємство з Миколаєва – компанія «Ольвія». Державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» планує надати можливість своїм клієнтам відкривати поточні та депозитні рахунки з видачею платіжних карт. Це стане своєрідною альтернативою банківським карткам, повідомив генеральний директор Ігор Смілянський. Клієнти «Укрпошти» зможуть за допомогою своїх карт оплачувати покупки і рахунки. Названі нововведення стануть можливими після внесення змін в закон про поштовий зв'язок.